Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що південні корейці відправляють до нас делегацію партію таємну за ракет, дальністю 600 кілометрів, а також 25 літаків радянського типу. Відбувається все в режимі посередництва. Слід не веде до Кореї. Втім, зрозуміло, хто що і як. Хороша допомога. Крім того, корейці розкажуть, як потрібно переманювати південних корейців. Та що робити, щоб вони здавались? Нарешті світ просинається і бачить справжню загрозу. Пише телеграм-канал Офісне Мишеня. Росія розгорне 10 тисяч солдатів із КНДР проти України найближчими тижнями, заявив. Пентагон і додав, що якщо це станеться, США зніме всі обмеження для України. Там поговорюючи, якщо корейські сили зайдуть в Україну, НАТО доведеться вводити свій експедиційний контингент на захід нашої країни, аби звільнити наші резерви. У міністерстві оборони США підтвердили, що країна-терорист, Росія планує залучити до війни проти України. Тисячі північно-корейських солдатів за прогнозами Пентагону військові з КНДР можуть опинитися на полі бою вже найближчими тижнями. Також в американському оборонному відомстві констатували, що залучення КНДР до бойових дій призведе до загострення майже трирічної війни, то ускладнить відносини у регіоні. Про це під час брифінгу заявила представниця Пентагону Сабріна Сінг. То гарантував, що ті ж північні корейці не будуть згодом передислоковані на російський кордон з Естонією, Латвією чи зразу в Калінінградську область. Пише Чалай. Якщо оцінювати з точки зору дипломатичної мови та вчорашня заява генерального секретаря НАТО у зв'язку з розміщенням військ Північної Кореї в Європі, досить чітка. Безпека України це наша безпека Ukraine Security Секюріті і але за заявами мають слідувати негайні та рішучі дії, дії, що концентровані в часі, забезпечені ресурсами та при чіткій політичній волі, є сміливому лідерстві. Війна, що розтягується в часі, неодмінно при ідеї в країни НАТО. Хто гарантував, що ті ж північні корейці не будуть згодом передислоковані на російський кордон з Естонією, Латвією чи зразу в Калінінградську область, а китайці не з'являться згодом на білоруському кордоні з Польщею чи Литвою? Тому відповіді мають бути адекватними заявам. І якщо ще хтось розмірковує про недопущення вона вже тут непоширення війни це вже розгортається на наших очах. Уникнення подальших витрат на безпеку і оборону вже нереально той не встигає не лише за агресорами, але й за історичним часом. Годинник вицокує. голова громадської ліги Україна НАТО Сергій Джердж зазначає: він висловив думку, що без дозволу Китаю Північна Корея навряд чи почала б сприяти ескалації конфлікту і відправляти військовослужбовців до Росії. Але з іншого боку, є думка, що таке поселення російсько-корейського альянсу сприятиме більшій згуртованості демократ. Тичних західних країн, і це можливо теж не зовсім те, що потрібне Китаю, тому тут важко сказати, що краще для Китаю, вважає Джердж. На його думку, 10-12 тисяч північно корейських солдатів на лінії фронту в Курській області Росія розмістила для початку, щоб не виходили за межі власної території. Якби втягнути їх у бойові дії, обстріляти там, а в майбутньому, звичайно, можливо, їх перекинути і на територію України. 10-12 тисяч північно корейських військовослужбовців загалом погоду на лінії фронту не зроблять. Але проблема в тому, що якщо всі проков. Ну, цю ескалацію я маю на увазі, наші союзники-партнери не реагуватимуть достатньо, то в майбутньому ця кількість може збільшитися. У північній Кореї один мільйон військовослужбовців та ще 4-5 мільйонів резервістів, яких можуть призвати до армії. Якщо не буде адекватної відповіді, якщо не буде якоїсь серйозної протидії цьому, то найближчим часом кількість північно-корейських солдатів може значно збільшитися, зазначив експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграмів. Рам каналів голова у кожного своя висновки Кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь на канал. Переможемо разом.